Патрульні поліцейські мають вийти на чергування дороги державного значення Київ-Харків. Але у штаті управління недостатньо людей. Близько 200 вакансій не заповнені, бо не сформована поліцейська комісія управлінь патрульної поліції в Полтаві та Кременчуці. По дорогам державного значення проїжджають, в тому числі іноземці, маса громадян України. Траса державного значення пов'язана з великою кількістю транспортних засобів, які по цій трасі рухаються. І цьому присутність поліції на цій трасі, вона дозволить певним чином знизити як рівень аварійності, так і забезпечити безпеку учасників дорожнього руху. До складу комісії з 5 осіб 2 має обрати обласна рада. Саме через це питання, яке більше не можна відкладати, і зібрали позачергову сесію. Попередньо на засіданні профільної комісії затвердили 2 кандидатури – депутатів Руслана Рогова та Сергія Солов'я. Окрім того, на членство у поліцейській комісії претендували ще 4. Лише один із них – представник громадськості. Дмитро Юденко, учасник бойових дій, був поранений під час сутичок біля арки так званого газетного ряду, що на вулиці Соборності, 27 у Полтаві. Громадськість може впливати, але вона повинна бути інформована. А інформована вона може бути тільки завдяки присутності представника. Розочарування молоді, яка согласна туди піти, підтримувати порядок, отримувати належну зарплату і так далі. Вони ж теж спілкуються, вони це все бачать. Та в результаті першого голосування необхідну підтримку отримав тільки Михайло Міщенко. До 10 голосів не вистачило голові постійної профільної комісії облради Геннадію Коваленку. Депутат Сергій Соловей каже, на своїй кандидатурі не наполягав. Але йому неприємно те, що на комісії про своїх кандидатів ніхто не заявляв. А тепер на обрання висувається навіть її очільник. Це як мінімум негарно, як мінімум. Була комісія, обговорили кандидатури. Будь-хто міг нести будь-які кандидатури, і, напевне, комісія б їх підтримала. От я знаю ситуацію в комісії, особливо ніхто туди не рветься, тому що це великий шматок роботи. От. Прийняли б рішення, сьогодні вийшли б у зал, спокійно проголосували. Не наполягав на своїй персоні і Геннадій Коваленко. Оберемо представника громадськості. Я вважаю, що це буде правильно. Тому що оці питання заполітизовані, вони зовсім не потрібні. Голови фракцій почали радитись, та більшість не погоджувалася на жодного із кандидатів. Тоді обрали нового. Із кількох спроб депутат Іван Сидоренко став другим представником до поліцейської комісії управлінь патрульної поліції. Це означає, що немає якоїсь, знову ж таки, немає кулуарщини. Кожна фракція пропонує свою кандидатуру. Так як ця сесія була позачергова, тому виникли певні моменти, коли не сконсолідували свої позиції фракції. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.